дуже важливий законопроект, який в першу чергу дасть можливість залучати більше інвестицій в видобувну галузь, більше видобувати українського газу власного видобутку. І це, як ми всі знаємо, є, по-перше, створення робочих місць, по-друге, сплата податків в Україні, по-третє, об'єктивно дешевший газ для українців. Яким чином? Тим чином, що ми вводимо світові стандарти для видобувних галузей в Україні. Тому міжнародні інвестори, великі компанії, які розуміють, що Україна імплементує в собі світове кращі практики видобутку газу, для них ця галузь буде прозорішою. В чим саме? В першу чергу ми в цьому законі передбачаємо те, щоб розкривати бенефіціарних власників надр. Це абсолютно нормальна практика, тобто це звичайний бізнес, і нема чого ховатися за офшорами, там, номінальними власниками. Всі повинні знати, хто є власником надр. І друге питання, скільки сплачує податків така компанія. Оскільки минулого року ми диверсифікували податки і дали місцевим громадам, де видобувається газ, 5% ренти, це дуже великі кошти насправді, тому громадянам потрібно показувати, скільки сплачує компанія і куди йдуть кошти, які виділяються місцевій громаді. Таким чином місцеві громади будуть зацікавлені і залучені інвестори, бо сьогодні не всі хочуть бачити видобувну компанію на своїй території, оскільки люди фактично до цього закону нічого не отримували, тільки отримували фактично видобувне підприємство, можливо, якісь там були екологічні питання. А зараз ми створюємо для громад можливість, по-перше, знати, скільки сплатили податків, і друге, отримати 5% від цього прибутку компанії для потреб громади, які будуть використовуватися для потреб громади. Тому надзвичайно важливий закон. В першу чергу він, його мета – збільшити кількість інвестицій, збільшити кількість видобуту в Україні газу, і через це там йти до цієї омріяної енергонезалежності, про яку ми всім говоримо.